вірний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Сьогодні у нас марш такий, хода, хресна хода за життя дітей, за життя всіх людей. Бо гинуть діти наші, гинуть на майданах, гинуть, не знаю, страждають в в'язницях зараз. Немає теплішого в світі, чим мамина посмішка. Ви знаєте, що нічого так не розрадить, як мамине слово. Ви знаєте, що немає сильнішого в світі, ніж материнська молитва. Сьогодні матері Рівненщини всієї України моляться за те, щоб в Україні був мир. За те, щоб вигнати демона із деяких гарячих голів. І щоб ангели там запанували і не допустили кровопролиття в Україні. Це сьогодні наша молитва звернена до Пресвятої Богородиці. Дай Боже нам всім миру і спокою, любові один до одного, єдності, терпимості у ці непрості часи. Слава Україні! Thank you.